Ну і протипожежні навчання влаштували рятувальники у медичній академії у Черкасах. Майже 1000 студентів та викладачів навчального закладу мали оперативно евакуюватися із будівлі, у якій умовно розпочалася пожежа. Позапланові тренування провели через трагедію в Одеському коледжі. За навчаннями спостерігала Яна Лимаренко. Заняття у Черкаській медичній академії тривали за розкладом, доки не пролунали три тривожні дзвінки. Вони сповістили про початок умовної пожежі. За легендою, займання сталося на останньому, четвертому поверсі будівлі. Майже 1000 людей мають якнайшвидше вийти на вулицю. Доки триває евакуація, до будівлі мчать пожежні автівки. Рятувальники складають план дій. Значить, умовно загорання на четвертому поверсі, складів НКГДЗ, складаємо столби на гасіння, є потерпілі, носілки, покладемо одну магістральну лінію, приступить. Тривога навчальна, але вогнеборці працюють в умовах, максимально наближених до реальних. Вони розгортають рукави, підключаються до водопостачання та забігають у задимлене приміщення. Постраждалих тренуються евакуювати як через пожежні виходи, так і через вікно автодрабиною. Дано випадку ця автодрабина достає до 9-го поверху. Як правило, в задимленому середовищі, а ми їх рятуємо здебільшого в задимленому середовищі, рятувальник повинен бути підготовлений, він повинен орієнтуватися, навіть коли немає видимості. Коли людей врятували, а умовну пожежу загасили, підсумовують результати. Дії студентів оцінюють на відмінно. Другокурсниця Світлана Єгорова каже, від початку навчального року навчальну евакуацію в академії провели втретє. Перша евакуація, то вона мала деякі недоліки. Ми розгубилися, так ми були не готові, але зараз ми набагато краще справляємося із поставленими задачами. Чим більше ми проводимо цих навчань, тим краще у нас виходить. Плани евакуації та засоби пожежної безпеки у закладі на місці. Тож рятувальники вважають, керівництво закладу виконало все, що необхідно для безпеки. У нас встановлена і сигналізація пожежі, у нас встановлено відеоспостереження, у нас є безліч вогнегасників і вся система працює загоджена. Складні, в першу чергу, це великою кількістю людей і, значить, буває тими порушення і недотримання правил пожежної безпеки, що потім впливає на затрудняє евакуацію цих людей і пізнє оповіщення, на жаль, про пожежу. Люди, якщо не розуміють, що, який порядок дії, що повинен робити, вони впадають в паніку, в ступор. Від 16 грудня позапланові перевірки протипожежної безпеки стартують в усіх освітніх закладах Черкас. Яна Омаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал.